Шановні колеги, хочу поділитися з вами враженнями від того тижня, який минув, і планами поділитися на поточний тиждень. Це ті питання, які щойно були обговорені на засіданні, на апаратній нараді в обласній державній адміністрації. Перша подія, яку я хочу відзначити, це те, що відбулося вчора. І дуже хотілося б, щоб на таких заходах були представники засобів масової інформації, тому що вперше в Україні під одним куполом, нехай мистецьким, зібралися усі християнські релігійні конфесії, і відбувся у нас фестиваль духовного християнського піснеспіву, де було представлено 8 конфесій, які перед виступом представляли, вітали з 1025-річчям хрещення Київської Русі настоятелі відповідних церков. Була і Українська Православна Церква Московського Патріархату, Українська Православна Церква Київського Патріархату, Українська Греко-католицька Церква, Римо-католицька Церква, Євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня, християни віри євангельської. Тобто, ну, було прекрасне, гарне дійство в літньому театрі. Це вперше, можете собі уявити, на одній сцені зібралися всі конфесії. Коли я бачив в першому ряду літнього театру настоятелів усіх християнських церков Буковини, які спілкувалися, мирно віталися і все, ви знаєте, у мене з'являлося таке відчуття гордості, що Буковина такі підтвердила, що ми насправді є європейським краєм, де панує толерантність, де віками вже люди жили, сповідуючи міжнаціональну злагоду і міжконфесійний спокій. І це відбулося вчора без перебільшення, історична подія не тільки в межах Буковини і Чернівецької області, а взагалі в межах України, тому що гарантовано можу вам сказати, що жодна інша область на сьогодні не готова провести такий захід, не кажучи вже про наші сусідні області. Я гордий тим, що нам це вдалося, і Буковина, як завжди, показала приклад для всіх оцього міжконфесійного спокою і злагоди. Це якраз ті речі, про які казав президент України Віктор Федорович Янукович під час урочистої академії в Палаці України, присвяченій 1025-річчю хрещення Київської Русі, що якраз і функції державної влади полягають в тому, щоб сприяти консолідації нашого суспільства, в тому числі і релігійних співтовариств і організацій. Я був з першої хвилини до останньої хвилини, 4 години відбувалося це дійство, так? Знаєте, я внутрішньо радів, тому що я бачив, наскільки от духовно піднімалися люди і наскільки вони відчували себе єдиною спільнотою. Да, ми різні, але в цьому наша сила. Ми різні за національністю, ми різні за мовою, якою спілкуємося, ми різні за тією релігійною конфесією, членами якої ми є, або храмами, які ми відвідуємо. Але відчули всі представники цього залу, і особливо ті хори, які виступали на сцені, вони відчули оце єднання нас як єдину буковинську спільноту. От те, що я називаю буковінізмом. От ми відчули це, я відчув це, і ми ділилися враженнями з керівниками релігійних організацій, настоятелями. В них абсолютно таке ж враження, і ми вже обговорили вчора проведення в наступному році, вже щоб це був такий традиційний буковинський фестиваль духовного християнського піснеспіву. І всі зголосилися. Думаємо, що ми внесемо деякі коригування, щоб він був більш динамічний, щоб це. Але перший такий фестиваль, на мій погляд, пройшов дуже успішно, і я вдячний всім релігійним конфесіям Буковини за те, що вони підтримали цю ідею, гарно підготувалися колективи, і ми всі отримали величезне задоволення. Цього тижня у нас планується
дуже серйозна робота, в тому числі виходячи з того, що минулого тижня ви були всі присутні на презентації і відкритті підприємства «Буковинські будівельні матеріали», це компанія «Лафарж» в Іспасі. Я щойно поставив завдання якраз по протидії нелегальному видобутку гравійно-піщаної суміші в Чернівецькій області, тому що ми сьогодні маємо всі підстави для того, щоб влада жорстко поставила крапку в питанні от того неподобства, які роблять деякі підприємства і підприємці, коли вони несанкціоновано руйнують буковинську екологію, вибираючи гравій з буковинських річок. І ми сьогодні маємо альтернативну пропозицію для будівельних організацій по доступних цінах, які, до речі, в більшості свої менші, ніж ті ціни, які пропонують на гравій, який вибирають з річок. І цю роботу треба буде продовжувати відповідно до законодавства України. Цього тижня також ми активізуємо роботи про добудові соціально важливих об'єктів, в першу чергу освітянських об'єктів, бо нам треба їх, намагаємось ми встигнути підготувати і запустити в дію, ввести в дію до 1 вересня 2013 року. Додаткові 25 мільйонів гривень область отримала, про що я казав на минулому підході.